виникла така проблема, що третина міста досі залишається без опалення. В чому причина цієї проблеми і які шляхи її вирішення? Про це сьогодні у програмі «По суті» ми говоримо з керівником апарату Сумської обласної державної адміністрації Дмитром Живицьким і начальником обласного управління житлово-комунального господарства Сергієм Луговим. Дмитро Олексійович, яка ситуація, чому така ситуація виникла в Сумах? І давайте порівняємо одразу з іншими містами області, наскільки там спокійно, нормально і в строки увійшли в опалювальний сезон. Насправді, ми як обласна державна адміністрація кожного року контролюємо процес підготовки до опалювального сезону по всій області. Ми звітуємо до Мінрегіонбуду з цього питання. Тобто, коли вже починається вересень, жовтень місяць, щоденно ми і збираємо інформацію з міст районів області, передаємо її на Кабінет міністрів. І так само особисто я, Сергій Сергійович, ми готуємо цей процес, починаючи з кінця минулого опалювального сезону. І якраз в травні місяці цього року була проведена колегія, до якої ми підготували інформацію, і відразу вже керівникам міст і районів зазначили, наголосили на тих очікуваних проблемах, які можуть виникнути під час опалювального сезону 2018-2019 років. Одним з проблемних моментів відразу ми вбачали це котельню північного промвузла, яка знаходиться в місті Суми і опалює третину мешканців по місту. І відразу почали наголошувати, що є проблеми з газом, є проблеми, аналізуючи ризики самого підприємства, тому що котельня за ці багато років, які має проблеми завод, ніяким чином не була виділена в окрему юридичну особу. І проблеми самого заводу, арештовані рахунки, арештоване майно, чи десь майно знаходиться, коли брались кредити, знаходиться як застава у банків, і те саме у нас є цією котельнею. Тому ми відразу зверталися і листами, і при особистих зустрічах, і під час проведення відповідних наради, апаратних наради, колеги обласної державної адміністрації завжди наголошували міській владі і міста Суми. Це були у нас найпроблемніші три точки такі в області. Це місто Конотоп, це місто Шостка і місто Суми. Там, де в місті Шостка відмовився попередній орендар від оренди і повернув комунальну власність в користування громади міста Шостка цю котельню. Ми відразу міському голові наголосили на тому, що вони не встигнуть і не зможуть оформити всі документи. Тобто, розуміючи всю систему взаємовідносин в тепловій сфері, це відповідні ліцензії, дозволи, номінації на газ, міський голова тоді нас, пан Нага, запевнив, що він встигне це зробити, і все вони зроблять. Але все ж таки він дослухався до наших порад, вони дійсно не встигли запуститися комунальне підприємство і подовжили угоду з попереднім орендарем, який на даний час опалює місто Шостка. Більшу частину міста Шостка – підприємство «Харківенергоремонт». По місту Конотоп були великі заборгованості так само за газ комунальних підприємств, які здійснюють теплопостачання. На щастя, змінилась влада в місті Конотоп, у нас почалась конструктивна співпраця. І ті самі зауваження, ті самі питання, які ми ставили перед попереднім міським головою паном Семеніхіним, він це сприймав чомусь як якийсь політичний тиск чи якісь політичні рухи обласної державної адміністрації. Коли влада змінилась, вони це сприйняли, і ми спільно змогли підготувати місто Конотоп. Я особисто виїжджав туди, Сергій Сергійович неодноразово виїжджав в місто Конотоп, і Конотоп вчасно війшло в опалювальний сезон, так само як Шостка. Плюс у нас є велика ТЕЦ по місто Ахтирка. Ахтирка завжди щороку запускається одним із першими у нас в області. І приблизно такі самі дії ми і робили з міською владою міста Суми. І я особисто мав розмови із міським головою, і з заступником з питань ЖКГ, і голова обласної державної адміністрації неодноразово зустрічалися, можу це підтвердити. І за один стіл перемовин садили і пана Цимбала, директора СМНВО, і були зустрічі з головним інженером паном Жуковим, і з директором котельні північного промвузла, і ми говорили, що друзі, давайте вирішуйте це питання, тому що відповідальність в першу чергу лежить на міській владі. Вони отримують кошти за те, що вони готують місто до опалювального сезону, і по закону України про місцеве самоврядування є 30 стаття, яка говорить про те, що це прямі повноваження органу місцевого самоврядування. Так само є 13 стаття про теплопостачання, і це так само питання органу місцевого самоврядування. Ми можемо збирати інформацію, статистику, ми можемо
можемо давати якісь експертні висновки, але ми на себе взяли і політичну частину політичної відповідальності за всю область, коли створили оперативний штаб, і на протягом цілого літа ми викликали сюди до себе представників всіх теплопостачальних підприємств, міських голів, заступників міських голів, директорів департаментів управлінь з питань ЖКГ для того, щоб розглянути всі проблемні моменти. І от чомусь місто Суми сприймало всі наші поради знову ж з якоїсь політичної точки зору і насправді не дослухались і не дослухались до тих порад. Ми вже були змушені звертатися до правоохоронних органів, і вже Служба безпеки України зверталась влітку до міського голови з тим, що є проблемні моменти і очікуються в підготовці до опалювального сезону в частині котельної північного промвузла. Але чомусь, знаєте, така була позиція, як маленькі діти. Їм коли страшно, вони так заплющують очі і думають, що зараз щось це страшне пройде. От приблизно так само я можу оцінити дії міської влади міста Суми по проблемному питанню підготовки до опалювального сезону 18-19 років. Чи вважаєте ви достатніми дії міської влади для того, щоб якнайшвидше вирішити цю проблему? А на сьогоднішній час, от якими ви бачите дії міської влади? Проблему насправді можна було вирішити таким, не повністю, але частково, таким документом, як схема теплопостачання міста, яка відсутня сьогодні у міста Суми. Тобто замовником є міська рада, вони знаходять підприємство, яке може виконати цю схему теплопостачання. Це не просто схема, це не якесь креслення, на якому зазначені деякі тепломережі, деякі котельні, а це перспективний документ, який говорить про розвиток системи теплопостачання. І там треба було передбачати, якщо є ризик з підприємством, яке постачає, бо функцію теплопостачання можна виконати багатьма методами. Деякі міста і є приклади Сумської області, місто Путивль, місто Тростянець, можемо назвати, які відмовились від централізованого теплопостачання. Було встановлено індивідуальне опалення в багатоквартирному секторі, і люди самі себе опалюють. Таким шляхом могло піти, вже 3 роки могло йти місто Суми, коли був би цей документ, де було передбачено, що цю частину міста, яка ризикова, ми переводимо на теплопостачання або індивідуальне теплозабезпечення. Або це може бути питання будівництва якихось районних котелень, які будуть працювати чи на альтернативних видах топлива. Це все фахівці повинні рахувати. Але таке технічне замовлення під час розробки схеми теплопостачання міська влада повинна була дати. Але ми зустрічалися з розробниками, це Сумський державний університет, цієї схеми вже за нашою ініціативою. І такої задачі їм міська влада не ставила, щоб передбачити альтернативні джерела для точок ризику, які можуть виникнути в місті. І так само затягується процес надання цих документів, бо відповідні структурні підрозділи міської ради не надають вихідні дані, які необхідні для розробки. Тобто вони замовили і самі не дають, затягують інформацію для того, щоб ця схема запрацювала. Тобто як цього можна було уникнути? Цього можна уникнути, просто проаналізувавши ситуацію, зрозумівши ризики, і як нормальному господарю прийняти рішення, яким же чином нам опалювати людей. Або, можливо, і треба було, поки не в залозі було це майно, щоб воно не було як застава, говорити з підприємством про те, щоб викупити цю котельню в комунальну власність, щоб убезпечити мешканців від таких форс-мажорних ситуацій, як зараз. І коли ми вже зрозуміли, що вже пішов 2-й тиждень, коли повинен був початися опалювальний сезон, вже особисто голова обласної державної адміністрації Микола Олексійович Кличко втрутився в цю ситуацію, коли вже ми бачимо, до нас почали надходити звернення і скарги про те, що міський голова і їхні структури, від їхніх дій ніякого результату немає. Був скликаний оперативний енергетичний штаб, на який були запрошені представники і всіх теплопостачальних підприємств, і міська влада, і всі обласні фахівці були присутні. І тоді якраз було прийнято рішення, що провести зустріч з власниками, з керівництвом СМНВО, з власниками, керівництвом трейдера, якому завод заборгував кошти за комерційний газ, для того, щоб цю ситуацію якось якимось чином врегулювати. І якраз завдяки особистій позиції голови обласної державної адміністрації, завдяки тому, що ці дії були вчинені, якраз відбулася і ця зустріч в тому форматі, в якому вона відбулася, тому що, на жаль, представники СМНВО не хотіли йти на співпрацю з міською владою. Це вже не проблема, мабуть, міської влади, це вже проблема самого підприємства, їхня
позиція не зовсім зрозуміла, тому що вони говорять, у нас бізнес, це наші проблеми, нас ваше опалення мало цікавить. І тут же, мабуть, не вина міської влади, ми абсолютно об'єктивно розуміємо цю ситуацію, і це вже вина самих власників, у яких першочергові бізнесові інтереси, а ніякої соціальної відповідальності перед тими ж людьми, які працюють і заробляють кошти цим власникам, немає. На сьогодні наша задача запустити тепло, щоб тепло пішло в оселі, але це не значить, що це питання вирішене до кінця всього опалювального сезону. Тобто це така все одно залишається бомбою, міною уповільненої дії, коли будь-якого моменту, якщо буде порушено договір реструктуризації і оплати перед НАК «Нафтогазом» підприємством, газ може бути відключений. На даний момент укладена угода, яка завірена міською радою, це між підприємством НАК «Нафтогазом» про погашення заборгованості за газ для населення, це 100 мільйонів гривень. Ми, як обласна державна адміністрація, коли до нас в область прийшли кошти по різниці в тарифах, це 7,7 мільйонів гривень. Було прийнято рішення 1,7 мільйона гривень надати підприємству котельня північного промвузла і 6 мільйонів гривень Сумському водоканалу. От коли говорять про те, що Сумська обласна державна адміністрація десь там чи тисне, чи якийсь піар робить на проблемі в міста Суми, ми можемо сказати, що ми в свій час прийняли рішення і всю суму, всі 7,7 мільйонів передали одному обласному центру, розуміючи, що тут є найбільша проблема. На даний момент переглянув це питання, бо ми давали кошти водоканалу і котельні північного промвузла 1,7 мільйона. Всього різниця по тарифам по котельні 5,8 мільйонів, тому було прийнято рішення буквально вчора, щоб всю суму, тобто погасити 5,8 мільйонів повністю перед котельнею північного промвузла, це державні кошти по різниці в тарифах. Тобто все, що можна зробити обласній державній адміністрації, як посприяти, ми посприяли. Тобто 5,8 мільйонів гривень – це ті кошти, які підуть НАК «Нафтогазу» для того, щоб підприємство почало розраховуватись за газ для населення. Тобто абсолютна підтримка містян, втручання, намагання все ж таки десь підказати, десь допомогти, десь підставити плече, на жаль, сприймається міською владою як якийсь наш піар чи бажання зробити їм чорний піар. Ну, для нас це не зрозуміло, ми допомагаємо абсолютно всім, незалежно від того, це Суми, Шостка, ми всі мешканці міста Суми, наші родичі, близькі знаходяться сьогодні без опалення і ми не можемо вчиняти ніякі інші дії, крім того, щоб допомагати міській владі вирішити цю проблему. Сергій Сергійович, отже, ви були безпосереднім учасником цих тристоронніх переговорів. Скажіть, будь ласка, наскільки складно було досягти оцього компромісу, щоб все-таки дати котельні газ і забезпечити людей теплом? 30 жовтня відбулися, я скажу, тяжкі, дуже тяжкі перемовини. Вони розпочались десь о 9-й годині ранку і закінчились майже о 7-й годині вечора. На цих перемовинах було присутнє особисто міський голова, особисто керівник заводу пан Цимбал, керівники газового трейдера, який якраз і з причини яких ми там зібрались. Ця зустріч відбувалась за підкреслюю тільки ініціативою голови обласної державної адміністрації, який дав доручення виїхати на місце прямо в Київ, дав доручення на енергетичному штабі, і 30-го такі перемовини відбулися. Перемовини відбувалися до 4 годин, майже до 4 годин ми не знаходили відповідний компроміс, і тільки після 4 годин увечері ми почали підходити до якогось консенсусу в тих перемовинах, які ми розпочинали. Якщо розглядати питання, хто вирішував питання, хто зовсім не був зацікавлений в цих питаннях, то можу констатувати, що як міська влада, так і газовий трейдер пропонували заводу декілька варіантів вирішення питань. Прямо на ходу входимо перемовин самих. Але я не хочу звинувачувати і керівника заводу. Я вбачаю, що це позиція власників заводу, а це саме так, яким
скажімо так, що байдуже відношення, що там твориться в нашому місті, байдуже наше населення і так далі. Тому ще раз хочу підкреслити, що майже до вечора ми знаходили відповідні компромісні рішення, і завдяки наполегливості голови обласної державної адміністрації, який особисто контролював хід перемовин, телефонував і керівникам газового трейдера, і керівнику заводу, і тримав ці контролі постійно на ці питання постійно на контролі. Десь на 18-ту годину ми прийшли до консенсусу і принципово для принципових рішень щодо відтримання, скажімо так, відтермінування і відзив відповідної заяви від газового трейдера. Угоди, які були по домовленостям, підписувалися уже уночі. Так, це тільки буквально от сьогодні знаходяться представники заводу, знаходяться вже в НАКі. Тобто листа, який вчора був від газового трейдера щодо відзиву відповідної заяви своєї. І сьогодні представники заводу отримують відповідну номінацію, і будемо сподіватися, що підпишуть відповідний договір на отримання газу. Це дасть змогу вже отримати найближчим часом тепло. Не хочу нічого загадувати, але будемо сподіватися, і адміністрація, обласна державна адміністрація дуже сподівається, що найближчим часом тепло буде в оселях наших мешканців. А які зобов'язання сторони взяли? Міська влада, що має виконати заводи? От є якісь такі ключові моменти? Загальний борг, ви знаєте ситуацію, коли по побутовому газу, це, як зазначив Дмитро Олексійович, це 100 мільйонів, майже 100 мільйонів гривень. Для відповідної отримання номінації нам вже було погасити 9,8 мільйонів, або підписати з міською владою борг реструктуризації. Що і було зроблено як обласною державною адміністрацією, так і міською владою щодо зазначених питань. Разом з цим виник борг, десь 18-17 жовтня виник борг, комерційний борг заводу Фрунзе, заводу перед газовим трейдером. Тому цей борг буде погашатися за рахунок, згідно рішення сесії, за рахунок придбання клубу юних техніків. І залишок коштів буде погашатися за рахунок іншого залога, інших об'єктів, які володіють сам завод. Тому я хочу зазначити, що консенсуальне рішення прийнято. Тобто вихід з ситуації, тупикова ситуація на сьогодні немає. Разом з цим, це питання, як вже було раніше зазначено, це питання вирішено тільки на сьогодні. Ми сьогодні не бачимо яскравої перспективи в отриманні і проходженні опалювального сезону саме з боку північного котельного і північного промвузла. До речі, зазначити, якщо брати дві котельні, які опалюють все місто, то СТКЕ, це наша Сумська АТЕС, війшло зовсім без боргів по газу. Інша котельня наростила огромні борги. Якщо брати, що таке 100 мільйонів, то загальний борг за газ по всій області складає 260 мільйонів. Із них 100 – котельня північного промзла. От порівняння тих боргів, які існують. І як привели? Це борг не одного року. Це борг накопичився за декілька років. Тому хто винуват в цьому питанні? Хто не дослідковував цей борг і погашення цього боргу? Ну, я так сподіваюся, що будемо ще досліджувати, з'ясовувати і так далі. Чи могла міська влада оголосити це як надзвичайну ситуацію? Щоб цю ситуацію кваліфікувати як надзвичайно, є законодавчі вимоги, що може бути надзвичайною ситуацією. Може бути надзвичайна ситуація в енергетиці, є такі визначення, але шляхи вирішення все одно були б ті самі. Тобто назвати це надзвичайну ситуацію чи не назвати, виділити кошти приватному підприємству для погашення боргу за комерційний газ, який вони використовували для свого виробництва комерційної діяльності, ні один закон не дозволить. Тому це постійна робота. Якби велася ця робота, яким чином, уже, я думаю, ця котельня, якби думали і 5 років, і 7, я не говорю там про сьогоднішній день. Тобто ситуація, це простий аналіз.
простий аналіз і прийняття простих стратегічних управлінських рішень. Коли йде на низ прибутки підприємства, коли зростають борги, то це можна передбачити, що буде ця проблема. Ми це передбачали, ми про це говорили, ми просили, наголошували, писали листи, приходили на наради. Ми кожної наради, яку проводив голова обласної державної адміністрації по понеділках, апаратна нарада, де розглядалось питання теплопостачання, запрошували міського голову. Він ніколи не приходив. Він прийшов тільки тоді, коли вже зрозумів, що без втручання голови облдержадміністрації він сам це питання не зможе вирішити. Сьогодні, так, сьогодні вони займаються, ніхто не каже, абсолютно вже зрозуміли те, що далі тягти нікуди і включились в цей процес. Але би вони це зробили в травні, то ми цього не мали. Чи можемо ми говорити зараз про іще одну проблему, яка, можливо, виникне у найближчі роки? От ми знаємо, що у 2023 році закінчується термін оренди Сумської ТЕЦ. Чи не станеться так, що орендар піде і ми залишимось також із Сумської ТЕЦ, яка не модернізована. І на ваш погляд, чи зараз є з боку міської влади намагання все-таки контролювати виконання інвестиційної програми? Інвестиційна програма – це модернізація самої котельні, тобто це коли зменшується собівартість одиниці тепла і що впливає на тарифи. От ті гасла, з якими міська влада йшла на вибори, низькі тарифи, ми не бачимо сьогодні дій, як вони це будуть виконувати. Це просто була така заява, ми за низькі тарифи. Ну окей, їх підтримали мешканці, але дій, як робити ці низькі тарифи, ніхто не робить. Для того, щоб були низькі тарифи, люди менше платили за тепло, перше, треба вкладати кошти в самі мережі. Мережі побудовані 60-ті, 70-ті, 80-ті роки минулого століття, тисячоліття. Насправді тоді були одні вимоги, сьогодні абсолютно інші. Сьогодні у нас кількість ветхих аварійних мереж в місті більше 40%. Тобто це половина таких, які вже практично аварійні. Заміни потребують, виходячи вже з сучасних норм, більше 80%. Тобто у нас абсолютно застаріла система теплопостачання. Взимку вийшовши на вулицю, ми бачимо зелені газони, розтанувши сніг. І це результат бездіяльності, абсолютної бездіяльності міської влади. Перше, не контролюється інвестиційна програма, де є передбачена заміна цих мереж на сучасні. Друге, це питання термомодернізації. Ми знову повертаємося до схеми теплопостачання. В цій схемі мало зазначати, в цьому році ми міняємо стільки кілометрів такої-то тепломережі на утеплену, сучасну. Зараз є абсолютно класні технології, які дозволяють майже без втрат передавати це тепло до споживача. І це щорічна постійна робота. Ми уже другий рік підряд під час проведення цих наших оперативних штабів по підготовці до опалювального сезону зазначаємо, що от ми порівнюємо там шостку і Суми. Коли в місті шостка, в якому ТЕЦ опалює, мабуть, я думаю, десь в 4 чи в 5 разів менше, ніж Сумська ТЕЦ, але заміна мереж в 2-3 рази більше, ніж в місті Суми. Ну, коли потребують заміни сотні кілометрів тепломережі, а міняється 200, 300, 400 метрів, то це абсолютно вони будучи тисячу років міняти ці мережі. Тобто це темпи, можна сказати, там, які близькі до нуля. По місту Ахтирка, наприклад, ми щороку туди виїжджаємо і спостерігаємо, що у них дуже активно йде заміна цих мереж. Хоча, по суті, там структура власності говорить про те, що власник, що Сумської, що Ахтирської ТЕЦ до цього моменту, до цього року були одні ті самі. Тому отака щоденна робота, щоденний контроль і люди, які відповідають місті Суми за сферу житлово-комунального господарства, повинні все ж таки розуміти, що треба робити. Тобто повинна бути стратегічне бачення. Зараз в місті Суми там проходять такі сесії розробки стратегії розвитку міста Суми. Але коли ми не можемо робити базові речі, то про яку стратегію можна говорити? Що люди можуть сьогодні в 21-му сторіччі в центрі Європи майже залишитись без опалення. Просто це такі кам'яні джунглі. Люди пишуть, електроенергії немає, бо почали включати електрообігрівачі, води гарячої немає, опалення немає. Ну, це, вибачте, мабуть, зараз краще жити десь в селі, в сільській хаті, ніж сьогодні в сучасному будинку в обласному центрі. І це проблема, і ніхто, от біда в тому, що ніхто не думає. От я зараз буду це говорити, і потім знову нас звинуватять в тому, що це якийсь там політичний тиск на міську владу. Це не політичний тиск, це просто вже, мабуть, такий крик душі, що друзі, або робіть що-небудь, або якщо ви не здатні, то йдіть, може хтось прийде інший, хто зможе це зробити. Тому що потерпають від цього мешканці міста.